Добро на 6 квадратних метрах. У Польщі українці відкрили найменшу кав'ярню в країні, яка так і називається «Добро – добро». Як розвивають свій бізнес та на яку каву запрошують поляків, знає наша Оксана Буньківська. Вони молоді, енергійні, непосидючі. Знайомі давно виросли разом. І їм постійно хотілося нових вражень. Тому, коли їні понад 2 роки тому запропонували роботу в корпорації в Варшаві, вирішили, що це їхній шанс. Ні звідки ми не тікали. У нас в Києві досить таки непогане життя було. Ми працювали в рекламних агентствах, у нас своя квартира. Тобто ніхто нічого там не тікав. Єдине, що хотіли спробувати щось нового, так, пожити в іншій країні. Робота була гарним стартом, щоб розпочати життя в іншій країні. Та не цього прагнули. Давно виношували ідею свого маленького бізнесу. Хотіли всі етапи пройти самостійно. Тому і кавомашину самі вибирали, і каву дегустували. На курси пішли, щоб хоча б навчитися спінювати молоко. Все робили, як для себе. Вночі перед відкриттям спінювали молоко, яке не виходило. Люди це розуміють, що ми стараємося. Може, не до кінця виходить так, як ми хочемо, але виходить. Виникла їхня спільна кав'ярня «Добро-добро». Так назвали, бо вірять, що добро повертається, а двічі по їх двоє. Саме своєю щирістю та відкритістю, а ще цікавими історіями здобули собі постійних клієнтів, які п'ють у них каву від самого початку. І, власне, клієнти зауважили, що ще не бачили такого маленького закладу. Інна з Олегом діляться своїм добром усього на 6 квадратних метрах. А представники книги рекордів зафіксували найменшу кав'ярню у Польщі. У нас є фірмова наша кава, чорна кава з лимоном, імбирем і медом. Це таку каву, яку п'ють, наприклад, мої дружини, там батьки. Людям сподобалось, вже нас взагалі від самого початку. Починали з 6-7 кавових напоїв. Нині в одному сезоні мають до 20 різновидів. Створюють рецепти залежно від погоди, настрою, пори року. І головне, щоб самим подобалося. Будь ласка, ваша кава сонячна з українською халвою і українським медом. Глобально хочуть відкрити мережу найменших кав'ярень у Європі, а поки поширюють добро Польщею. Навесні стартував заклад у Любліні, за пару місяців – у Вроцлаві. Пропонують своїм відвідувачам підвісити каву для когось або подарувати добробокс близьким. А коли стали думати про власну дитину, Інна з подругою заснували бренд української постільної білизни. Мені дуже хотілося, щоб дітки народжені не в Україні, народжені за кордоном, могли отримати зв'язок тих поколінь і допомогу, обереги своєї рідної землі. Їхні колискай – це 22 найсильніших оберегів. Осучасних та нанесених на дуже якісну тканину. Витримує до 300 пранів без втрати кольору. Наша сокира, наш гребінь і дерево життя виглядає зовсім мімімішно, зовсім по-дитячому, а не так, як звикли в енциклопедіях по фольклору і етнографіці. Комплекти унікальні, бо візерунки не повторюються, партії невеликі. Продають з Польщі по всій Європі, навіть у Штати. Через партнерську мережу та онлайн-майданчики. На такій білизні з українськими оберегами спатиме і майбутня дитинка Ярових, яка невдовзі з'явиться на світ. З Польщі Оксана Буньківська, Факти, ICTV.